Посилюйте його із майбутнім тріумфатором Європейського суду з прав людини Драчук Кариною. Вона виграє Європейський суд. Значить, її права порушені були в цій державі капітально. Сьогодні ми бачили зразки свавілля держави, яким у неї хочуть забрати право на приватизацію, яке дав Бог. 6 років вона поневіряється. І при цьому суд не допускає її до справи. Вона виросте. Але який у неї осадок залишиться від такої держави? Сьогодні заявляли її представники від судді, пояснюючи його неправосудність, сторонністю, упередженість, змовою із позивачами. Але це трагедія для нашої країни. Чому? Ну, коли рідна тітка хоче забрати у такої красивої, симпатичної дівчинки право на житло, ми не говоримо про це, право на житло, те, що гарантовано Богом, те, що гарантовано Європейською конвенцією. Ганьба такому суду.